Який із цих екзотичних продуктів любив Григорій Сковорода? А. Устриці. Б. Пармезан. В. Хамон. Г. Оливки. Будь ласка. Турків потопив, значить. Сковорода? Так. Да. Чи ти? То був Сагайдачний, по-перше. І то був гетьман. Сковорода – це 500 гривень, філософ, поет. Так, да, я ж так і подумав. Я тебе перевіряв. Що це філософ і такий видатний, що він аж на 500 гривень намальований, то Полюбасу він, коли там філософство, він такий міг сидіти за бокальчиком вина, наприклад. Про секо ж. Да. І заїдав оливками. Цікаво, як ти собі уявив життя Сковороди? А чого ні? Це і неправильна відповідь. Пармезан. Сковорода обожнював. Сашко каже, венце, закусував оливками. Сиром. Сиром закусував. Так. Венце з сиром. Пармезан.